Дорожньо-транспортні пригоди на Миколаївщині. Театр та кохання на полотнах Юлії Гурєвої. Вітаю! В ефірі новини на «Я Миколаїв». В студії працює Олександр Гресь. Тринадцятого лютого приблизно о 5:20 ранку трапилася дорожньо-транспортна пригода на 50-му кілометрі автодороги Н-24 Благовіщенське-Миколаїв у Первомайському районі, неподалік села Лукашівка. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Водій мікроавтобусу «Нісан» не впорався з керуванням та виїхав з межі проїзної частини та зіткнувся з металевим відбійником. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій транспортного засобу та шестеро пасажирів віком від 20 до 64 років отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Наразі вирішується питання щодо внесення події за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що керують транспортними засобами». Наразі встановлюються всі обставини події, призначено ряд відповідних експертиз. Заступник головного лікаря по медичному обслуговуванню населення Первомайської центральної міської багатопрофільної лікарні Анатолій Варикаша коментувати стан травмованих відмовився. Семеро потерпілих працювали 4 бригади швидкої допомоги. До нас доставлено семеро потерпілих, надається адекватна допомога. Тринадцятого лютого близько 2 години трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажних автомобілів «МАН» та «Сканія» на 157-му кілометрі автодороги М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу села Мішково-Погоріле Вітовського району на мосту через річку Інгул. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Наслідок зіткнення транспортних засобів 42-річний водій автомобілю «МАН» загинув на місці події від отриманих тілесних ушкоджень, а 47-річний водій «Сканія» не травмувався. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть. Наразі встановлюються всі обставини події та призначено ряд відповідних експертиз. Театр та кохання на полотнах Юлії Гурєвої. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відкрилася виставка, присвячена Дню всіх закоханих. Усього 14 робіт, виконаних олією. Серед них три нових, виконаних у 2020 році. Дві монохромні та одна в золотих тонах. Золотий цвіт такий, да, як та сонячний. Золотий колір такий, сонячний. Справа в тому, що у неї була попередниця у цієї роботи. Називається «Розмова». Ось тут пішов розвиток інший. Тут, можемо так сказати, Арлекін закохався в маску. А під маскою зовсім інша героїня, яка серце його полонила в клітку. На створенні робіт художниці надихають твори Шекспіра. На картинах переважають персонажі комедії «Дель Арте», «Арлекіни» та «Блазні». Ініціатор виставки – благодійний фонд «Індиго» за підтримки російського драматичного театру. Мета нашої виставки – показати людям творчість миколаївців, саме миколаївських художників, тому що, приходячи в театр, людина ще як бонус бачить миколаївських художників, миколаївських фотографів. Ми лише на тому тижні відкрили виставку миколаївських фотохомитців. Тобто різностороннє бачення кохання і позитивний настрій – це головна мета заходу. Актори театру Андрій Карай та Олена Цишко показали глядачам уривок з вистави «Інкогніто з». Будь поніжній зі мною, коли все це куплю. Як звати? Авдотья. А то ти здесь? Родня. Так ти ж смотри, не забувай мене. Як можна? Ви такий красавчик. Не дурна, глазки в буравчик. Це дійсно свято для нашого колективу, для митців, для горожан. І відкриття завжди відбувається. Вхід вільний, кожен може прийти, подивитися виставку, відкриття виставку, а потім іде перегляд вистав. І глядачі можуть прийти в антракті або перед початком, після вистави, подивитися, насолодитися дійсно переглядом цих картин. Тема театру на картинах близька 17-річній Катерині Бринді.
Дівчина вивчає акторське мистецтво. Я перший раз на її виставці. Для мене це дуже незвично. Я ніколи не відвідувала такі заходи, але мені насамперед дуже подобається. Я в захваті до такої степені, те, що як може пов'язати себе художник з театром, це для мене зовсім не самістіми речі. Вот. Ну, це цікаво. Дмитро, Артем знайомий з художницею 20 років. Разом брали участь у виставках та пленерах. Говорить, роботи Юлії Гур'євої пронизані коханням. Я бачу закоханість митця у її творах. Я бачу закоханість художника в зображених персонажах. Я бачу любов до мистецтва, я бачу любов кохання в самих творах. Образок, який вона створює, це загальна повага, кохання, любов до високого, до прекрасного. Виставка у театрі триватиме місяць. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко успішно розпочала тенісний турнір ITF Z-Tennis Open у єгипетському Каїрі. Про це повідомляє прес-служба Міжнародної федерації тенісу. Українська тенісистка у першому колі була сильнішою за єгиптянку Ламіс Абделязіз – 6-2, 6-3. Матч тривав 1 годину 6 хвилин. У другому колі Леся Цуренко зустрінеться з нідерландською тенісисткою Леслі Керкхоф. Сьогодні відбудеться цей матч близько 14:00. І це були усі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17:00.